52-річного Петра Нагірняка із села Лісничого було безліч планів. І майже всі стосувалися маленької онучки Ганусі. Він мріяв посадити для неї садок, виховати дівчинку та поставити її на ноги. Але не встиг. Завжди здоровий чоловік раптово помер у лікарні. Його маленька гордість і надія, 4-річна онучка, не випускає з рук дідусеві фото. Дівчинка не розуміє, що сталося, і дуже сумує за дідом. І внучка його шукає, кругом шукає. Приїхала ж це до мене і шукає, бігає кругом. Дідуля, дідуля на роботі, каже. Щодня питає. У лікарню чоловік звернувся через біль у животі й нудоту. Думав, просто отруївся, але медики поставили діагноз – панкреатит, запалення підшлункової залози. Хворому прописали антибіотики і поклали під крапельницю. За тиждень чоловікові начебто стало краще, і його відпустили додому, призначивши пігулки. Ну, він повірив лікарю, що це буде все добре, він взяв таблетки, лікар йому приписав, і він з тими таблетками приїхав додому, він їх пив. У вівторок, в середу він захотів додому. Каже, мене нічого не болить, я хочу піти додому. І от оце мій один недостаток. Каже, я афганець. А ви розписку зробили? Ні, я ніяких розписок з нього не мав. Удома чоловіка знову почав турбувати біль. Він щоразу приймав призначені пігулки, втім, коли терпіти не стало сил, разом із дружиною поїхав у лікарню. Там діагностували гостру кишкову непрохідність. То чому ж операцію не зробили терміново? В зв'язку з важким станом оперативне втручання необхідно проводити терміново. Час між поступленням хворого і операцією був 8 годин. Втрачений час. Вже під час операції з'ясувалося, що лікували пацієнта не від тієї хвороби. Тільки послухайте, в чоловіка усі 10 днів був апендицит. Апендицит знайшовся во время операції. Ніхто не думав, що там апендицит. А залізли в живіт, вже стало ясно. Після операції чоловік Людмили Михайлівни прожив трохи більше доби. Йому навіть тимчасово стало краще. Дружина була впевнена, що найгірше позаду. Він пережив першу ніч, дуже важка ніч була. На другий день він вже й порозовів. Я думала, вже все відступило, будемо потрошечки карабкатися. Ну, мені ж не дозволили бути з ним весь час. І я поїхала додому, мене відправили додому, а коли в 5 часов ранку подзвонив телефон, невідомий, я вже все зрозуміла. Людмила не може змиритися зі смертю чоловіка, впевнена. Цього б не сталося, якби правильно поставили діагноз. Зразу поставили неправильний діагноз, то цього б могло не бути. Ні, цього просто не було. Людина молода, живе і радіє. Вони поставили діагноз гострий панкреатит і лікували його. У Бершицькій районній лікарні зібрали медичну раду. Прикривати помилки своїх колег, кажуть, не збираються. Тоді, коли він поступив, запитань було дуже багато. Але це абсолютно не виправдовує дії лікарів, які були задіяні в даній ситуації. Тому я приношу вибачення за всіх своїх колег, які були задіяні в даному випадку. Як керівник я зроблю все від мене можливе і неможливе для того, щоб надальше таких випадків не було. Лікував покійного хірург вищої категорії з багаторічним стажем. Тепер йому оголосили догану і призначили переатестацію. Отримав дисциплінарне покарання і завідувач відділення. А в поліції проводять своє розслідування, хоча родичі туди із заявою не зверталися. Як це на сьогоднішній день при сучасній технології, при сучасному медицині такі можуть бути випадки, це халатність. Пробачати, помахати пальчиком, більше такого не робив в даній ситуації, ні, це так неправильно. Друзі померлого вимагають, аби винні медики ще й виплатили дружині покійного матеріальну компенсацію, адже їй також потрібна термінова операція, а сім'я втратила годувальника. Вони жили дуже бідно. Ця згорована жінка у понеділок лягає на планову операцію. Ще довідки. Складала по копійці. Скажіть, будь ласка, годувальника немає. Вона хвора. Дочка хвора. У Полтаві живе. Хто на себе візьме зараз, в якийсь час хоча б, щоб ця жінка стала на ноги? Керівництво лікарні, в якій помер Петро Нагірняк, уже запропонувало його дружині оплатити їй операцію в обласній лікарні.